На сьогоднішній день робота Державної реєстраційної служби в цілому в Україні, а також у місті Чернівці, передбачено розширення дуже багато функцій державних реєстраторів, тому вона є дуже ефективною і дуже напруженою. Щоденно реєструється не менше, проводиться реєстраційних дій та реєструється юридичних, фізичних осіб не менше, ніж 10-15 різного роду реєстраційних дій на одного реєстратора. Звичайно, функції державного реєстратора входить не тільки зареєструвати знов створену особу юридичну чи фізичну, а також провести відповідні зміни, які відбулися в життєдіяльності такої-то підприємницької структури. Тому що на сьогоднішній день відповідність єдиного державного реєстру і наповнення-поповнення інформаційного фонду залежить від державних реєстраторів і залежить пов'язано з податковим кодексом, тому всі невідповідності повинні бути відмінені і повинно бути тільки відповідність даних. Найбільше проблем, якими стикалися ми на протязі минулого року і на сьогоднішній день поки що продовжується, це внесення змін до єдиного до відомостей підприємців та юридичних осіб, пов'язаних із змінами класифікатора видів діяльності. Ця робота розпочиналася ще минулого року з 1 січня і згідно вимог діючого законодавства повинна була бути закінчена на протязі минулого року, до 31 грудня. Дякуючи народним депутатам і особливо Оксані Продан, які ініціювали деякі питання, піднімали в межах України, ця робота продовжується до кінця 2013 року, тобто в зв'язку з тим, що не всі підприємці, юридичні і фізичні особи фізично навіть не змогли пройти цю перереєстрацію видів економічної діяльності. Тому на сьогоднішній день робота продовжується, черги вже відсутні, що можете, звичайно, побачити наяву у відділі державної реєстрації, чим дуже дивуються наші громадяни Чернівців, які приходять і, бачачи, настраюючись на те, що мають цілий день пробути, вони бувають, сама реєстраційна дія проводиться 2-3 хвилини, 5-15, в залежності від того, яка саме реєстраційна дія. Тому, користуючись нагодою, прошу нагадати всім підприємцям, а також керівникам юридичних організацій міста, що термін закінчується так само 31 грудня, але вже 2013 року. Тому прошу, приходьте, відділ державної реєстрації, поки що підпорядкований міському голові, знаходиться на Богдана Хмельницького, 64А у двір, щоб ви встигли пройти і могли без перешкоди здавати звіти в любу організацію, податкову, пенсійну, щоб у вас не виникало проблем з здачею звітності на протязі року. Бо рік закінчиться, і потім ми не зможемо вам допомогти. Метою нашого проєкту є покращення якості обслуговування відділу державної реєстрації і більше така інформаційно-просвітницька діяльність, щоб громадяни дізналися більше про роботу державних реєстраторів і саме цього відділу. Насправді ідея проєкту виникла ще взимку, коли в відділі державної реєстрації були проблеми зі зміною квадів, з чергами. Ми в нашій організації також працює багато приватних підприємців і якби громадська організація також є юридичною особою. Ми потребували також зміни КВЕДів. Ми зіштовхнулися з цією проблемою самі, і ми вирішили ініціювати трошки її розв'язок. Звичайно, зараз вона вже не має такої активної, така проблема активно не виражена, але за результатами сьогоднішнього круглого столу, я думаю, ми всі разом прийдемо до якогось спільного консенсусу в плані того, як це можна змінити на краще. Яку користь? Я думаю, що ми всі разом обговоримо і надамо якісь практичні рекомендації, які надалі зможе використати і виконавчий комітет міської ради, і, в принципі, управління юстиції, оскільки повноваження державних реєстраторів з 1 липня переходять до управління юстиції. Основна проблема, яка стояла в відділі державної реєстрації, це те, що всі приватні підприємці хотіли змінювати КВЕДи, так звані класифікатор видів економічної діяльності, і це викликало такі досить великі черги і
було дуже багато негативу зі сторони приватних підприємців і людей, яким доводилось з самого ранку, з 5-ї години займати черги. Але сьогодні я би хотів трошки розширити коло інформації про взагалі роботу відділу державної реєстрації, зупинитись на таких трьох основних моментах. Перший момент – це отримання документів з відділу державної реєстрації. Другий момент – це все, що пов'язано з електронною реєстрацією. І третій момент – це все-таки оця от зміна КВЕДів. Насправді, крім всієї діяльності широкого спектру, яким займається відділ державної реєстрації, все-таки, на мою думку, також одним з основних є те, що вони займаються видачею витягів з єдиного державного реєстру, довідок і виписок так само. На сьогоднішній день збільшена кількість державних реєстраторів, плюс всі ви знаєте, що організовано окрему кімнату, надано для консультацій, бо весь час всі, хто приходили, скаржились на одне, не на термін занесення реєстраційної дії і не на нашу, так сказати, що ми дуже неспішно це здійснюємо, а вся проблема у відсутності інформації громадянина, обізнаності навіть. Інформація є, інколи люди не вважають за потрібне навіть її почитати, бо вони рахують, що їм повинні розказати. А на це йде час. Ось зараз є окрема кімната, міська рада надала, є консультант і є архіваріус, який доповнює нашу роботу і виконує певні функції, які потрібно здійснити державному реєстратору у зв'язку з внесенням змін до закону.